Аби швидше перетворити Рівне у нове сучасне місто, ще наприкінці серпня представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» підписали меморандум про співпрацю з головою громадської організації «Свідоме Рівне» Святославом Євтушенко. Приєднання досвідчених фахівців із різних галузей відбуваються і нині. Професійні та активні люди об'єднуються навколо лідера громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитра Якимця. Не виключенням стали і представники громадського руху «Народний контроль». Ми підтримали кандидатуру Дмитра Якимця на пост мера міста Рівного буде. І проходженню списку в Рівненську міську раду буде утворено фракцію «Громадський рух «Народний контроль». Передвиборча програма Дмитра Якимця та команди громадського контролю має назву «Рівне – нове місто». І це перша представлена громадськості програма. Вона складається з 13 розділів з реформування основних галузей Рівного. Я вважаю, що настав час стати самим владою і виконувати цю програму персонально. Між тим, переконаний Дмитро Якимець, робота з людьми, з якими спільні цілі, спільні ідеї, мета та схожа програма принесе хороші результати, передусім для рівнян. Партія «Політична народний контроль» і політична партія «Громадський контроль». Ми йдемо разом, ми рухаємося разом, ми на цих виборах об'єднуємо свої зусилля. Це було зафіксовано і на київському рівні, це зафіксовано і тут на рівні міста Рівного і Рівненської області. І це теж свідчить про те, що ми чуємо один одного, ми згуртовуємо людей навколо себе і одною потужною командою йдемо вперед.